У 10 років вона піднімає гирю вагою із себе саму і може покласти на лопатки дорослого озброєного чоловіка. Ніколь Князеву називають феноменом українського спорту. Вона встигла встановити за сотню світових і національних рекордів у різних дисциплінах. З легкістю перевиконує спортивні нормативи спецпризначенців різних країн світу, а на змаганнях неодноразово перемагала дорослих атлетів. Секрети недитячої сили дізнавалася Поліна Спасенко. Говерла, 20-градусний мороз. Між сніговими кучугурами один за одним втомлено крокують військові України і НАТО. Я погнав полковника Василія. Полковника та й усіх цих кремезних чоловіків обігнала ця юна леді в рожевому. Той підйом був. Ніколь Князеву багато хто називає дівчинкою унікумом. У свої 10 років вона встигла опанувати кілька десятків видів спорту. Від карате до гімнастики. Дзюдо, акробатика, гімнастика, плавання, прыжки на лыжах з трампліна, прыжки в воду, бокс, ММА, кікбоксинг, ну, карате є трохи. Ну, багато ще. Я так сама іноді забуваю. Ніколь – майстриня спорту міжнародного класу, п'ятиразова чемпіонка світу. Перші світові рекорди почала ставити, коли їй було 7. 50 засчитано. У 8 тренувала майбутніх військових. Рус! А нині в Ніколь 26 світових і національних рекордів, та ще втричі більше незареєстрованих. У військовому ліцеї Вада Богуна її нагородила відзнакою «Воїн-спортсмен». Вона пояснює, всіх цих неймовірних речей її навчив тато. Що Нікольський зробила? І шпагати по... Він у неї тренер і педагог. Василь Князев створив власну методику. Головну увагу приділяє розвитку гнучкості та здоров'ю хребта. Бо вважає, від цього залежить успішність не лише в спорті. Якщо бізнесмен страждає хребтом, у нього будуть проблеми, рано чи пізно проблеми будуть із бізнесом і так далі. Якщо політик страждає, йому приходиться лікуватися, йому приходиться тратити час, щоб сидіти вдома і піклуватися про своє здоров'я. Він навіть хоче впровадити нову спортивну номінацію – найміцніший хребет, яка поцінювала гнучкість і витривалість атлетів. Його Ніколь цю сходинку вже подолала 3 роки тому. Ось так стала на місток, тримаючи гирю, що важила більш як половина самої дівчинки. Вчиться Ніколь вдома. У шкільних предметах вона так само успішна, як у спорті. Ще й знаходить час на музику, друзів і, куди без цього, на соцмережі. Там у неї теж все про спорт, але іноді може і поспівати. Во мені енергія іскриться, і моя душа поє. Подальшому Ніколь буде вибирати собі інші шляхи, якщо вважатиме за потрібним. І тому ми намагаємось розвивати Ніколь в різних напрямках, всебічно. Та наразі зі спортивного шляху Ніколь звертати не збирається. Мріє взяти участь у Олімпійських іграх. Головне тепер визначитись, з якого спорту починати. Ну, перший вид спорту, я думаю, дзюдо. Мені дуже подобається стрільба і зимні види спорту. Оліна Спасенко, Олексій Євченко, програма «Вікна», СТБ.